Це багатофункціональна та розвиваюча вежа від компанії TK Union Group. І давайте я розповім про неї. В своїй конструкції вежа має безліч цікавих ігральних граней. І вона, як і будь-яка продукція TK Union Group, виконана з безпечного пластику. Тут є серпантин для кульок, в яких знаходяться бусинки. Геометричний сортер на три фігури з літерами A, B, C. І листовий спуск, яким весело скочується синій диск, в котрому також гремлять бусинки. На даху вежі є музичне піаніно, яке працює в 5 режимах. Перший режим – весела мелодія та літери українською мовою. Другий режим запускає дві пісні українською мовою. Третій режим «Давай пограємо» активує веселі мелодії та ноти при кожному натисканні на клавіші піаніно. Четвертий «Давай пограємо» зіграй власні мелодії. Відтворює ноти при кожному натисканні на клавіші. Та п'ятий режим «Вивчаємо літери». При кожному натисканні на клавіші піаніно відтворюються літери українською мовою. Велика зелена кнопка перемикає режими. Також зверху є кнопка ввімкнення або увімкнення піаніно. Вона ж регулює гучність. Ця іграшка підходить для малюків віком від 18 місяців. Та поставляється в коробці, на якій намальовані веселі персонажі Біп та Боба, які розкажуть про її функціонал. Вежа поставляється в розібраному стані. І зараз я наочно покажу вам, як її зібрати. Дитяче піаніно працює від трьох батареїв типу 2А. А на цьому у нас все. Грайте, розвивайте слух, логічне мислення та сприйняття кольорів у свого малюка разом із багатофункціональною вежею від TK Union Group. З вами був я, Ігор. До зустрічі!